відкрилася 33-я обласна спартакіада учнів професійно-технічних навчальних закладів. Серед 12 видів спорту, які входять до її заліку, і настільний теніс. Змагання з нього традиційно проходять на базі Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. Присвячений турнір Віктору Ясному, який багато років пропрацював тут, активно заохочував молодь до занять настільним тенісом, підтримував учнівські спортивні починання. Зараз настільний теніс дуже популярний серед вихованців професійно-технічних закладів, які роблять у ньому успіхи. У нас і Куликівське, і в Чернігові вище професійне училище, і училище деревообробної промисловості, і це залізничного транспорту. Постійно таких видавали нам спортсменів, ну, досить пристойного рівня. Другі, перші спортивні розряди, навіть кандидати в майстри спорту. Анатолій Скрипченко каже, зараз учні не так активно, як раніше, займаються спортом. Від цього їх відволікає комп'ютер, а ще в навчальних закладах дуже мало спортивних секцій. Тому такі змагання мають популяризувати серед молоді активний спосіб життя. Залучати більше своїх друзів, сусідів, значить, якщо фінансово не спроможні зараз забезпечити навчальні заклади цими посадами інструкторів, то на таких громадських засадах і все інше самостійно займатися. До речі, заняття самостійними вправами ніхто не відміняв. У цьогорічному турнірі з настільного тенісу беруть участь 8 команд хлопців та 5 команд дівчат. Переможців визначать за результатами дводенних змагань.